Минулої доби ворог вкотре обстріляв мирне населення Миколаєва з артилерії. Після обіду вибухи пролунали в двох районах міста. В результаті обстрілів двоє загиблих, ще двоє поранених. Один чоловік загинув на місці, другий в реанімації. Про це повідомив мер міста Олександр Сінкєвич. В реанімації загинув чоловік Тетяниної подруги. Жінка розповідає, бачила знайомого незадовго до обстрілу. Послухали гром, бим, бум. Я живу чуть-чуть далі в домі. От мої всі сусіди, що залишилося, ми вискочили на площадку, все. Тут позвонив мой брат, пойди провір, от дом рядышком, провірила. Ну, тепер думаю, пойду посмотрю. Моєї сусідки муж йшов в гараж, його зараз нету. Ну, от 20 минут, як чи то, ну, полчаса, час тому. Боже, як це, ми ж розмовляли тільки з ним. Ганна мешкає в будинку, біля якого вибухнув один зі снарядів. Жінка вибігла подивитись на свою автівку. Там побачила чоловіка, який загинув на місці. Я знаходилася в квартирі, в будинку, і чула гучний вибух. Як почула, так вибіжала на вулицю, побачила мертву людину і ушкоджені, зруйновані автівки. Другий снаряд розірвався поруч з квартирою, де живе Тетяна. Після першого вибуху вона встигла вибігти з кімнати до тамбуру. Розповідає, це врятувало їй життя. Я працювала в цій кімнаті, я працюю удаленно, сиділа за комп'ютером. Услышала нарастающий грохот от взрыва, побежала в коридор и успела выбежать в тамбур. Только выбежала в тамбур, раздался мощнейший. Мне показалось, что вся земля взорвалась. И следом второй. Но я была в тамбуре, на первом этаже сбежались люди. Кое-кто даже застрял в лифте, но мы его как-то вытащили. Я здесь работала, просто услышала, что звон, уже громкие звуки взрывов. Поэтому сначала ретировалась в коридор, а потом, когда уже убежала в тамбур, успел. Слышно было на улице крики, ну, матюки, визги, то есть были ранены, но мы не выходили, потому что страшно. Потом нам соседи унюхали, что пахнет газом, нам сказали срочно всем выбежать из дома, потому что может взорваться дом. Мы подождали, газовики приехали, отработали. Сказали, можна заходити. От ми заходимо, убираємо последствия. В результаті обстрілів на одній з адрес пошкоджений газопровід. В іншому районі міста стався прорив водопроводу та згорів мікроавтобус. Постраждалих нет, і загорілся вот это, автобус. Я ж сразу шланг свой сюда направили, ребята ще какой-то притащили. І поки приїхала пожарна, ми їх тушили. Ребята такие молодцы, сообразительные. Какую-то тряпку намочили, и на парня, который тушил, одели эту тряпку, и он поближе подходил, чтобы боялись, чтобы не взорвал собак. Ирина живе поряд, розповідає, встигла сховатись в коридорі, як почула перші вибухи. Тут було три больших взрыва, и мечешься по дому, не знаешь, куда себя спрятать. И я стала, получается, в дверном проеме, вот так вот я стала, как бы между стенками. И, ну, вот это, может быть, меня и сохранило, потому что разлетелся, осколки залетели в дом, фасад нарушили. Влетел в мебельную стенку, разбил стекло и влетела в следующую секцию мебели и остановился там в одежде. Вон там дыра огромная, это артиллерия, сказали в милиции. Єлизавета Кротик, єдині новини на Суспільному, Миколаїв.